справ дипломатичних. Сьогодні президент Сполучених Штатів оголосив ім'я нової посла Сполучених Штатів в Україні. Нею стала Бріджит Брінк. Що це означає для наших стосунків міждержавних? Я розпитаю Данила Лубківського, заступника міністра закордонних справ України в 2014 році і зараз директора Київського безпекового форуму. Данило, вітаю. Вітаю. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, як призначення нового посла Сполучених Штатів підштовхне українсько-американські стосунки? Взагалі дивно, що так довго не було у нас посла США, але коли нарешті з'являється пані посол, то що це дасть? Насамперед, це дуже важлива подія про те, що, по-перше, номіновано пані Бріджит Брінк на посаду посла Сполучених Штатів в Україні. І більше того, що ми очікуємо, що відновиться дипломатична активність Сполучених Штатів в Україні. Це стало відомо в тому числі і за підсумками важливого візиту державного секретаря Сполучених Штатів і міністра оборони до Києва у цієї неділі. Це насамперед відновлення повноцінної дипломатичної активності, тобто це принципово важливо з практичної точки зору і, безумовно, це винятково важливий символічний акт підтримки України, про це підкреслення того послання, яке свідчить про солідарність Америки з Україною і про захищеність нашої держави, віру в перемогу українську. Що стосується самої Бріджит Брінк, мені здається, що це дуже вдалий і мудрий вибір керівництва Сполучених Штатів. Ви добре знаєте, що за 30 років в Америці сформовано цілу українську школу американської дипломатії, до якої належать такі імена, як Вікторія Нуланд, Олександр Вершбов, посли Джон Гербст, Стівен Пайфер, Вільям Тейлор і Марій Йованович, багато-багато інших імен. До цієї школи належить і Бріджит Брінк, як представниця вже нового покоління. Вона віддала 26 років дипломатичній службі. У неї дуже великий, дуже серйозний горизонт дипломатичних знань. Вона добре орієнтується в нашому регіоні, не лише в нашому. Вона працювала, вона фактично знає, добре орієнтується в Євразії як такій. Крім цього, вона добре орієнтується в регіоні Східної Європи і Балкан. Таким чином, до нас прибуває дуже авторитетний дипломат, знаючий дипломат і людина, яка, я впевнений, ставиться до України не лише з почуттям обов'язку, але з почуттям симпатії, солідарності. Це людина, яка добре розуміє смисл і завдання нашого стратегічного партнерства. Хочу, до речі, підкреслити один особливий момент. Бріджит працювала і підтримувала процес вступу Словаччини до НАТО. Якби ви в мене поцікавилися, що би я хотів побажати, щоб разом з усіма нашими американськими партнерами, європейськими партнерами і, безумовно, за лідерство України здійснилося і наше головне стратегічне завдання – набуття членства України в Північно-Атлантичному альянсі в цьому часовому відрізку. Непоганий символізм, пане Данило, якщо пані Бріджит займалася і опікувалася вступом до НАТО. Будемо покладатися на її таланти. Війна навчила українців непогано розбиратися у світовій політиці. І так само ми уважно стежили за вчорашнім другим туром французьких виборів президента. Переміг очікувано Еммануель Макрон. Чи розв'яже це йому руки у більшій підтримці України? Чи все-таки він і так робив, що міг, і більшого чекати вже не варто? На мій погляд, нам найважливіше покладатися на наші таланти, якщо йде мова про членство України в НАТО, все залежить від нас. І так само від нас дуже багато залежить від того, наскільки мудро і розсудливо ми будемо формувати відносини з нашими, продовжувати зміцнювати відносини з нашими європейськими партнерами, в тому числі і з Францією. Те, що переміг Макрон, це добрі новини для України, це добрі новини для об'єднаної Європи. Безперечно, фокус його уваги буде зараз зосереджений на внутрішніх питаннях. Там є, як і в будь-якій державі, велика кількість невирішених проблем і труднощів. Макрон вже анонсує про свою готовність проводити національні круглі столи, щоб обговорювати найнагальніші проблеми, які стосуються соціальних питань та інших. Але для нас дуже важливим є ще один
один елемент його політики як глави французької держави. Макрон послідовно виступав на підтримку об'єднаної Європи. Це повністю відповідає національним інтересам, стратегічним національним інтересам України. Ми хочемо бачити Європу єдиною, заснованою на спільних для нас цінностях, на завданнях, в тому числі захисту української державності, тому що це питання, яке стосується всього світу. Тому хочеться вірити, що ця лінія на зміцнення Європейського Союзу, на лінія, яка була б конструктивною у відносинах між Вашингтоном і Європою, між Вашингтоном і Парижем, стануть частиною політики Еммануеля Макрона. Для нас це означає... створює хороші умови, але тут знову ж таки питання до нашої міжнародної діяльності. Ви знаєте, що я горджуся тим, як сьогодні діють українські дипломати по всьому світу, горджуся нашим міжнародним фронтом, і мені здається, що сьогодні настав час посилити наші резерви, посилити нашу активність, в тому числі в відносинах з Францією, для того, щоб закріпити те почуття солідарності, яке нам конче необхідне між Києвом і Парижем. Дякую, Данило. Ми зараз продовжимо цю тему про закріплення наших солідарних стосунків з європейцями. Данило Лубківський був з нами на зв'язку, заступник міністра закордонних справ України в 2014 році і директор зараз Київського безпекового форуму.